на телеканалі «Ера. Підсумки понеділка» 19 вересня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Президент Петро Порошенко з трибуни Генасамблеї ООН закликав світ не закривати очі на збройну агресію Росії. Кабмін оприлюднив проект держбюджету 2017. Верховна Рада має розглянути його цього тижня. На Сумщині стартував щорічний фестиваль «Кролевецькі рушники». 10 років тому захід отримав статус міжнародного. Світ не має права закривати очі на бомбардування Росією цивільних об'єктів у сирійському Алеппо та на українському Донбасі. Про це з трибуни Генасамблеї ООН заявив президент України Петро Порошенко. Він виступив на засіданні, присвяченому темі біженців і мігрантів. За словами глави держави, збройна агресія змусила близько 1 800 000 українців залишити свої домівки. Через це наша держава опинилася серед першого десятка країн з найбільшою кількістю переміщеного населення. Петро Порошенко зазначив, що усі зусилля світового співтовариства щодо вирішення цієї проблеми будуть марними, якщо не усунути першу причину – зовнішню агресію та порушення міжнародного права. Президент наголосив, що необхідно якнайскоріше розробити міжнародний механізм відповідальності, а також рамки для захисту прав внутрішньопереміщених осіб. Він також зазначив, що слід відновити посаду спеціального представника Генерального секретаря ООН з питань ВПО. Кабінет міністрів нарешті оприлюднив проект закону про державний бюджет України на 2017 рік. Це сталося за кілька хвилин до початку погоджувальної ради голів парламентських фракцій та комітетів. Тож лідерів деяких опозиційних сил така неквапливість урядовців обурила. Водночас у більшості переконують, бюджетний процес іде цілком нормально. І прогнозують, парламентарії візьмуться до розгляду головного фінансового документу країни вже цього тижня. Інформатизація, місцеве самоврядування, аграрний та енергетичний сектори. Саме ці питання стануть ключовими у порядку денному роботи Верховної Ради на поточний тиждень. Втім, головним завданням для народних обранців – принаймні розпочати розгляд проєкту Держбюджету 2017. Документ з'явився на сайті Кабміну акурат перед початком погоджувальної ради. І ми сподіваємося в найближчий період, що профільний комітет, бюджетний комітет – перейде до розгляду бюджету на цей рік. Хочу відзначити, що фактично розгляд і подання бюджету відбувся в передбачений законом час і сподіваюся на дуже продуктивну і плідну дискусію в питанні формування і обговорення закону про державний бюджет України. Ми закликаємо у бюджет і стимули для зростання економіки, підвищення соціальних стандартів. Тому ми соціально орієнтований бюджет, а не бюджет проїдання. Це бюджет розвитку, інновацій і промисловості. У фракціях більшості поспішили похвалити уряд за якісний проєкт державного кошторису, а головне – за дотримання встановлених законом часових рамок проходження бюджетного процесу. Цей бюджет поданий вчасно, і ми теж про так багато говорили, що уряд і парламент мають йти конструктивну співпрацю, дійсно, з повагою відноситися до роботи парламенту, щоб подавати як бюджетну декларацію, так і сам бюджет, визначений парламентом, час виконано. І тому зараз дуже важливо, щоб пройти цю дискусію так само плідно і конструктивно. Між тим, у фракціях, що не входять до більшості, оптимізму коаліціантів не розділили. І вже охрестили проєкт Держбюджету 17 бюджетом обману. Цей бюджет практично руйнівний для країни. Податки збільшуються. Абсолютно неправда, що будуть збільшені соціальні стандарти. Немає законної індексації і немає законного збільшення заробітних плат. Даються вибіркові доплати певним сферам бюджетної системи, але інші руйнуються. Розумієте? Ми бачимо, що підвищення мінімальної зарплати планується тільки з грудня 2017 року. А таким чином, весь рік врахуванням інфляції, підвищення цін і захосована мінімальна зарплата і привезені до неї пенсії і зарплат бюджетників, життя людей буде відповідно погіршуватись, ми з цим погодитись не можемо. Хай там яка, вже на середу запланована презентація проєкту держбюджету у сесійній залі. Також цього тижня депутати можуть визнати нелегітимним склад новообраної Держдуми Російської Федерації. Проєкт відповідної постанови вже зареєстровано в Раді. Ці вибори нічим як з політичної, так і з міжнародно-правової точки зору. Закликаємо президента порушити питання на Генеральній асамблеї, де він зараз перебуває,
Делегація України в ООН має використати всі наявні засоби для міжнародного невизнання незаконних парламентських виборів у Росії. Міністерство закордонних справ повинно провести таку ж роботу і з іншими міжнародними організаціями, а також з парламентськими асамблеями. Також цього тижня народні обранці мають затвердити порядок денний 5-ї сесії та визначитися з кандидатурами на вакантні наразі посади голів 7 парламентських комітетів. Під час перевірки законності придбання народним депутатом Сергієм Лещенко квартири у центрі Києва було виявлено адміністративні порушення. Про це повідомив директор антикорупційного бюро Артем Ситник. Перевіркою встановлено, загалом було 4 джерела надходження коштів. 3 мільйони 700 тисяч гривень нардеп отримав у якості займу від керівника Української правди Олени Притули. Майже 2 мільйони гривень Лещенко зняв з депозитів, оформлених на його матір. Ще 150 тисяч дала його цивільна дружина. Інші кошти, а це 1 мільйон 700 тисяч – особисті заощадження народного депутата. Втім, за словами директора НАБУ, нардеп не вніс у декларацію свою матір, яка прописана за однією адресою з ним, а також узяв безвідсоткову позику керівника Української правди Олени Притули. Враховуючи, що на кредитному ринку України відсутня реальна можливість для отримання безпроцентних кредитів, в таких діях нардепа вбачають ознаки корупції. Як пояснив Артем Ситник, результати перевірки будуть передані Національному агентству з питань запобігання корупції для подальшого прийняття рішення. Знаєте, нашу інфляцію. Тобто людина отримує на 10 років значну суму коштів, при цьому вона не сплачує жодного відсотку і фактично через 10 років це взагалі може бути там сума, яка еквівалентна там 100-200, ну, я не хотів би про це говорити зараз, але можливо таке так також можна допустити. Не сама сума позики є незаконною, а те, що ця сума надається взагалі без відсотків. Один український військовий отримав поранення у зоні АТО минулої доби. Загиблих у лавах ЗСУ немає. У штабі антитерористичної операції цього понеділка зафіксували 10 обстрілів. В районі Мар'їнки, Широкино, Павлополя, Авдіївки і Верхньоторецького бойовики вели вогонь з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. На Луганщині неподалік Новоолександрівки теж застосовували стрілецьку зброю. Росія змінила тактику у питанні врегулювання конфлікту на Донбасі, вважають експерти. Підставою для таких висновків є оголошене тимчасове перемир'я та відновлений обмін військовополоненими. Своєю чергою Європа закликає Україну виконувати свої політичні зобов'язання Мінських домовленостей, а саме надання двом областям особливого статусу та проведення безпечних виборів на цих територіях. Українська ж влада не поспішає до рішучих дій, аргументуючи це відсутністю жодних гарантій, що після їхнього проведення бойові дії на Сході не відновляться. Такий процес замороження конфлікту, вважають експерти, лише погіршить ситуацію та стосунки з європейськими партнерами. Є чітка позиція, що вибори відбуваються тільки лише після того, як останні іноземні російські, в основному, громадяни, покинуть територію отдельных районов Донецкой и Луганской области. После того, как оттуда будет убрана вся техника не украинского происхождения. І після цього можна говорити о виборах. Найближчі 2-5 місяців, на жаль, скоріш за все, ми не побачимо з боку діючих політиків кроків по виконанню Мінська. На жаль. А для України, насправді, це буде означати, ще раз підкреслю, тільки те, що ми ще більше будемо заглиблюватися, от, не вирішення цієї проблеми, а навпаки, ще більше створювати для себе ж проблем. Виборчий фарс у Криму. На території окупованого півострова відбулися вибори до Держдуми Росії. Загалом у Федерації вчетверте поспіль перемагає провладна партія «Єдина Росія». А от з опозиції жодного депутата. Утім, Захід і Україна не визнають голосування в Криму. Вітчизняне МЗС рішуче засудило їхнє проведення. Тож дипломати закликали не визнавати результати виборів на цій території. Підтримала у цьому офіційний Київ і парламентська асамблея Ради Європи. Голова комітету з моніторингу ПАРЄ заявив, вони не визнають волевиявлення у Криму. Адже російська влада не запросила представників асамблеї спостерігати за виборами. Долучився до цієї позиції офіційний Париж. У МЗС повідомили, Франція не визнає ані законність організації, ані результатів голосування у Криму. Дипломати кажуть, позиція Франції незмінна. Приєднання півострова до Росії є незаконним.
На Сумщині стартував щорічний літературно-мистецький фестиваль «Кролевецькі рушники», що 10 років тому отримав статус міжнародного. На центральній площі міста Кролевець зібралися майстрині, аби похизуватися одна перед одною красою своїх червоно-білих робіт. А у будинку культури, що неподалік від площі, подвійне свято. Крім відкриття культурної події, тут відзначають День міста. Зі своїх 85 років, які Євдокія Андріївна прожила, більшість присвятила ткацтву прославлених на весь світ кролевецьких рушників. Каже, її роботи – надійний оберіг, причому не лише для покупців, а й для неї самої. Хто не купляв мої рушники, усі хорошо живуть, усі красиво живуть. Мені другий раз виходить так недобре, якось достану, да якось. Я сідаю за станок, сіла за станок. І мені наче усе від мене, вся тоска відходить, тому що я люблю цю роботу. Це диво не вишивають, як усі інші рушники. Їх вручну ткуть на верстаті, лише червоними нитками на білій тканині. Таку красу народила Кролевеччина понад 400 років тому. Відтак на історичній батьківщині витвору щорічно збираються майстрині на фестиваль «Кролевецькі рушники». Тут бережуть традиції, діляться досвідом та демонструють свої роботи українцям. Кролевчани кажуть, з красою рідного рушника може зрівнятися хіба що народна пісня. На фестивалі святкують і День міста. Сюди завітали обласні депутати на чолі з парламентарієм Андрієм Деркачем і передали місцевому будинку культури подарунки до дня народження Кролевця. Жителі кажуть, своє місто люблять і вітають його зі святом. Тому що воно затишне, маленьке, у нас багато свят і воно дуже дружне. Рідному місту в цей день ми побажаємо прекрасного настрою, щоб був мир на нашій всій Сумщині рідній, щоб було добро, щоб було здоров'я в людей, щоб всім хотілося співати, радіти життю, як сьогодні це в нас тут сьогодні на Кролевецьких рушниках. І ключами журавлиними легко пущені з руки у небесах над Україною. Кролевецькі рушники у небесах над Україною. Кролевецькі рушники. На центральній площі міста розваги для малечі, смаколики, дитячий потяг, машинки та улюблені батути. Ближче до вечора площу готують до концерту. На сцені перевіряють звук, а місцеві фани беруть автографи у запрошених зірок. Хочу пожелати всім жителям цього міста великої любові в серцях. І цініть друг друга, будьте щасливі. Це для них велике событие, тому будемо старатися відповідати, щоб цей день пройшов як можна краще для них. Вже надвечір на центральній площі міста ніде голці впасти. Навіть холодна погода не зіпсувала настрій кролевчанам. Весело танцюють і підспівують. У нас в краю це дуже мало різних проєктів, щоб молодь віддихала і веселилась. Тому такі праздники потрібно робити почаще. Нам подобається. У нас дитина дуже рада і щаслива. Він ще такого не бачив. Перший раз вийшов. Всі раді, всі ми чекаємо сьогодні, цю дату завжди. Усі кролевчани як один бажають своєму рідному місту процвітання та довгого віку. Адже як буде жити Кролевець, житиме і його самобутня творчість, виткана на червоно-білих рушниках. Священнослужителі Української православної церкви жаліються. Утиск прав людини на вільне віросповідання та силові захоплення храмів поступово стають систематичними. Нині захоплено близько 40 храмів, кажуть в УПЦ. Винуватці не покарані, а безчинство набирає обертів. Про масове порушення прав віруючих людей по усій країні – далі. Силове захоплення храмів, руйнування споруд для богослужінь та переслідування громадян через певні релігійні переконання – все це – головні ознаки порушення прав віруючих. Існують набагато гірші випадки, деякі навіть стали фатальними, особливо напередодні Всеукраїнської хресної ходи. Суспільство до цього часу не отримало звіту про про вбивство священника Романа Ніколаєва, вчиненого минулого року кілерами з використанням професійної вогнепальної зброї. Наступного ж дня киян сколихнула звістка про смерть внаслідок нелюдського катування монахині одного з київських монастирів.
На сьогодні немає ніяких повідомлень про безпосереднього виконавця цього злочину. На жаль, випадки захоплення храмів, які належать релігійним громадам УПЦ, є непоодинокими та набувають певно систематичних дій, і які відбуваються за підтримки місцевої влади, а іноді і безпосередньо за її участі, які під приводом зміни підлеглості захоплюють храми на користь Української Православної Церкви Київського Патріархату. На сьогоднішній день нами зафіксовано близько 40 храмів, які були захоплені. За останні два роки в Рівненській області відкрито 8, а в Тернопільській – 13 кримінальних проваджень, пов'язаних із порушенням прав віруючих людей. За словами священнослужителів, жоден із зафіксованих злочинів належним чином не розслідувався. Ми спостерігаємо сумну статистику, пов'язану із тим, що кількість таких серйозних порушень прав і свобод віруючих людей і випадки переслідування людей за релігійною ознакою сьогодні в Україні не просто не зменшується, а навпаки збільшується. І ми не спостерігаємо від державної влади прикладів розслідування подібних злочинів і упередження їх. Серед останніх подій показовою є ситуація у селищі Боровій Фастівського району Київської області. Минулого тижня місцеві жителі в присутності представників місцевої влади та поліції зруйнували приватну споруду, яку релігійна громада УПЦ планувала використовувати для богослужінь. Занепокоєння в УПЦ викликає також поява низки законопроєктів, які мають виражений дискримінаційний характер. Вони передбачають втручання у діяльність релігійних громад і сприятимуть рейдерству у релігійному середовищі України. На Тернопільщині активно відроджують сільськогосподарські кооперативи. Люди об'єднуються для вирощування та збору ягід, відкривають нові майстерні, пункти збору молока тощо. Відтак зростає зайнятість населення та зменшується безробіття. Які перспективи у тернопільського села сьогодні, дивіться далі. На 8 гектарах малинових насаджень працює близько 60 господарств. Кооператив «Файна Поляна» у Козівському районі створили рік тому. Захопити саджанці та необхідну техніку допоміг один із найбільших агрохолдингів України. Створення робочих місць – це питання номер один. Тобто ми бачимо, що села дуже сильно зараз деградують, люди виїжджають за кордон, зневірені, і потрібно підтримати людей в селі. Тому ми виділяємо першу чергу кошти на створення таких кооперативів, які створять максимум робочих місць для населення. Агротехнологія вирощування є порівняно нескладною, і кожен в себе на своїй ділянці, навіть не маючи якогось там наддосвіду, може почати працювати. А в Курянах Бережанського району відкрили пункт збирання молока. Якість гарантуватимуть завдяки спеціально встановленому обладнанню для відбору продукції. Відкриття такого кооперативу дає в першу чергу людям можливість отримати реальну ціну. Вони стають незалежними від молокоприймального заводу. Громада сама збиратиме молоко і вирішувати, кому здати це молоко. І за рахунок цього, що в них є своє обладнання, вони отримуватимуть націнку і вищу ціну. Агрохолдинг долучився до створення вже 8 кооперативів. Зараз у компанії вивчають нові напрями кооперації – вирощування та збут квасолі, часнику і картоплі, а також створення господарств із розведення крулів та бджільництва. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже завтра, тоді й побачимось.